Те, чим Захід вже кілька місяців лякає Росію, за лічені години набуде чинності. Європа та США ухвалили третю хвилю санкцій. Вона битиме вже по цілих секторах російської економіки. Детальніше Юлія Янчар. Здавалося б, третій секторальний пакет санкцій має простий рецепт. Світ перестає купувати російський нафту і газ, скасовує співпрацю з російськими банками та оборонним комплексом. І не треба бути експертом, щоб зрозуміти, за такого сценарію гаплик російській економіці. Однак Захід все ще залишає їй шанс. Третя хвиля санкцій – не цунамі. Європейський варіант стане відомий тільки завтра, коли офіційно оприлюднять конкретні фірми і людей. Однак письмова заява вже є. Це рішення обмежить доступ на ринки капіталу ЄС для російських державних фінансових інститутів, накладе ембарго на торгівлю зброєю, встановить заборону на експорт товарів подвійного призначення для військових користувачів і скоротить доступ до чутливих технологій, особливо в галузі нафтового сектора. Услід за Європою свою заяву робить і Білий Дім. Пояснити журналістам таке рішення вийшов сам президент Барак Обама. Він наголосив, Америка закрутить гайки російським банкам, оборонному комплексові та енергетиці, але дає шанс. Нинішні дії США підтверджують, ми не кидаємо слів на вітер. Сполучені Штати запроваджують нові санкції, які зачеплять ключові сектори російської економіки – енергетику, озброєння та фінанси. Ми блокуємо експорт певних товарів і технологій російському енергетичному сектору. Ми розширюємо санкції проти російських банків та оборонних компаній. І ми блокуємо кредитування експорту до Росії та фінансування проєктів з економічного розвитку Росії. Українські експерти вже підрахували, після впровадження двох перших етапів санкцій із Росії фірми західного капіталу вивели на суму аж за 100 мільярдів доларів. Спрогнозувати, що буде після третього етапу, поки не наважуються, але вже відомо, що йдеться ще про сотні мільярдів доларів. Адже третій ступінь санкцій в першу чергу торкнеться фінансової галузі і зачепить 80% банків Росії. Їх заблокують від фінансових і кредитних потоків із Заходу. Зараз заборгованість банківської системи перед західними банками в євро і доларах 180 мільярдів доларів. Ці гроші треба віддавати. Про розвиток можна забути. Ми можемо чекати банкрутство деяких банків. Від банківського ланцюжком вниз потягне і нафтогазовий сектор. Окрім відрізаних кредитів із західних грошей, російським компаніям, які видобувають нафту і газ, Захід припинить продавати високотехнологічне обладнання, потрібне для цього. Нафтогазовий сектор, окрім «Газпрому», «Роснафта», «Новотекст», там ще якісь підприємства, вони, по суті, попадають під такі ж обмеження, тобто вони відрізані будуть від західного капіталу і від західних кредитів. Почнеться падіння видобутку нафти і, скоріш за всього, і газу. Військовий сектор Росії теж буде відмежовано від закордонного капіталу. Однак поки невідомо, чи Європа таки заборонить експорт зброї з Росії. Якщо так, то це ще 10 мільярдів збитків, як мінімум. Економісти також зазначають, на кишенях самих росіян позначиться вплив санкцій найближчі 2 роки. І відчують їх не тільки бізнесмени, а й пенсіонери. Мабуть, ці санкції і запроваджені, аби російське суспільство відчуло і зрозуміло, що щось негаразд відбувається у них всередині країни, якщо весь світ незадоволений і запроваджує санкції одним фронтом. Сьогодні вже слідом за ЄС і Сполученими Штатами свої додаткові обмеження запроваджує й Канада. Тиснути на Росію, аби та припинила озброювати терористів і поглиблювати конфлікт на Сході, теж будуть в секторі економіки і політики. Агресивний мілітаризм і експансіонізм Росії представляють загрозу не тільки для України, вони загрожують Європі, дотриманню законності і цінностям, об'єднуючим західні нації. Канада не залишиться байдужою перед лицем цієї загрози. Однак реакція Росії поки на рівні МЗС не в сторону деескалації війни на Сході, а у звинуваченні Заходу. Складається впечатлення, що американське санкціонне давлення, перейшедшее тепер на секторальний рівень, преслідує єдину ціль – поквітатися з нами за незалежну і неудобну для Вашингтона політику. Обращаємо також увагу на явні елементи нечистоплотної торгово-економічної конкуренції в діях США.
Після повідомлень про третій пакет санкцій провідні західні ЗМІ вже заговорили про нову холодну війну. Однак тепер між Росією і всім західним світом.